В Угорщині поліція проганяє біженців з вокзалу, а на південному кордоні країни будують паркан, мета якого – зупинити наплив мігрантів. В цей же час у Бельгії та Німеччині місцеві мешканці несуть новоприбулим абсолютно чужим людям одяг та продукти. Криза з біженцями заскочила Європу зненацька. Попередня концепція вирішення цієї проблеми не спрацьовує, а нової спільної стратегії поки немає. Зучаснилося Словенсько на бомбардуванні Лівії? Хіба це Словаччина бомбила Лівію? Хіба Словаччина дестабілізувала такі країни, як Лівія, Сирія та інші? Я впевнений, що ні. Ось чому ми відкидаємо будь-які звинувачення в нестачі солідарності з тими, кому дійсно потрібна допомога. Пані та панове, дорогі друзі, я хочу сказати, що європейська міграційна політика провалилася. Політика, поки йде про міграцію, абсолютно зліхала. Серед країн, які борються за європейську єдність у питанні біженців – Франція і Німеччина. Важковаговики ЄС продовжують наполягати на солідарності всіх країн-членів перед обличчям кризи. Багато країн не хочуть розділити відповідальність. Це суперечить європейському духу. Ми не можемо з цим змиритися. Серед пропонованих заходів з вирішення проблеми – створити реєстраційні центри по всій Європі, а не лише в тих країнах, куди в першу чергу прибувають біженці. А також висилати назад за прискореною процедурою тих мігрантів, які прибувають не з зон конфлікту. Однак у центрі уваги залишається питання рівної участі всіх країн Євросоюзу в боротьбі з надзвичайною ситуацією. Якщо ми не зможемо домовитися про рівний розподіл біженців у Європі, деякі люди почнуть ставити під питання Шенгенську угоду. Ми не хочемо цього. Ми хочемо рівного розподілу біженців. І тоді не буде необхідності сумніватися в Шенгені. 14 вересня в Брюсселі міністри внутрішніх справ і юстиції ЄС проведуть екстрену зустріч з питань біженців. Вона покаже, наскільки Європа здатна зберегти єдність у боротьбі з черговою кризою.